Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогоднішня поведінка Генерального прокурора Луценка зайвий раз підтверджує правоту позиції нашої команди, коли ми не голосували за призначення Луценка Генеральним прокурором, коли ми не змінювали закон, який би дав можливість Луценку стати Генеральним прокурором. Луценко на посаді Генерального прокурора зловживає своїми посадовими обов'язками, політизував роботу прокуратури, використовує органи прокуратури як знаряддя політичної боротьби, піару і побудови власної політичної кар'єри. Замість захисту українців, захисту закону, Луценко порушує закон і зловживає своїми повноваженнями. Саме тому фракція Радикальної партії підписалася за відставку Генерального прокурора Луценка, і сьогоднішні подання Луценка на Лозового – це помста нашій команді за нашу принципову позицію. Ми вимагаємо Луценка негайно до зали парламенту. Дякую.